Аромат кави, проєктор і посмішки. В одному з центрів для роботи та відпочинку, який називається «Коворкінг», зібралися кіномани з усього міста. Прийшли на незвичний кінофестиваль. Це 100 фільмів за 100 хвилин. Перед початком – конкурси і розваги. На сцені – організатор Микита Щербина. Влаштовує такий кіномарафон не перший рік. Український зритель потихоньку з кожним роком все більше і більше любить цей фестиваль. 100 фільмів 100 минут – це такий коктейль емоцій, коктейль кіно. Фильмы разноплановые. Это и анимация, и рисованная графика. Это в каких-то моментах даже такая графика, что она немного какая-то неадекватная. Люди не понимают ее. Непонятно, что идет. Непонятно, что вы смотрите. Но что же вам смотреть? Непонятно, что идет. На екрані робота юної українки Катерини Чайки. Цей та інші фільми прийшла подивитися і запоріжанка Катерина. Відвідує такий кіномарафон другий рік. Минулорічний дуже сподобався, тому вирішила прийти знову. Я коли сказала родственникам, що я збираюся на 100 фільмів за 100 минут, вони сказали, як це, 100 фільмів за 100 минут? Я говорю, короткометражка, 1 минута, 1 фільм. Та такое невозможно, я говорю, возможно. Такое було в прошлом году і в этом году. Я вважаю, що це дуже цікаво, познавательно і необычно. Година і 40 хвилин минули швидко. Тим, кому сподобався такий формат, можуть прийти сюди знову. Фестиваль триватиме 3 дні. Леонід Остапенко, Володимир Шот, телеканал Z.